Міжрегіональний гуманітарний штаб продовжує роботу. У міста, які найбільше постраждали від російської агресії, вже передали сотні тонн допомоги. Паралельно з цим вантажі надходять у райони Вінниччини. Днями гуманітарну допомогу отримали жителі Шаргородщини. Про деталі – у сюжеті. Волонтерський центр Шаргородської громади. Сюди днями була доставлена допомога від міжрегіонального гуманітарного штабу. Вантаж волонтери розфасували на 660 продовольчих пакунків. Молоко це чи що? Да. Ні, це сухе молоко. Мука. Це сухе молоко. Да, це мука, це цукор і крупа. І ще буде олія, і це банка, пляшка олії і банка цела. Угу. І банка тушенки. З області нам передали, з гуманітарного складу нам передали, кожен пакунок буде поставлено 2 кілограми крупи кукурудзяної, 2 кілограми муки, кілограм сахару, кілограм сухого молока, банка консерви м'ясної і бутилка олії. Ці продуктові пакунки старости 9 округів передадуть сім'ям захисників України. Гуманітарна допомога буде роздана по селах сім'ям, яких сьогодні, хто там, когось син, когось чоловік, когось брат, мобілізовані, сьогодні перебувають, воюють. І тим, які з 14 року учасники АТО, також навіть сьогодні воюють, чи воювали за цей період. Розподіленням допомоги, що надходить від міжрегіонального гуманітарного штабу, займається місцева влада. Це теж дозволяється. Громада вирішує. Ми передаємо громаді, громада вирішує. А оскільки громада допомогла внутрішньопереміщеним особам і вони забезпечені на теперішній час, то визначили, що буде доцільно і справедливо, і так вирішила громада, щоб допомогти сім'ям військовослужбовців, які зараз воюють на передовій. Не стоять осторонь і місцеві підприємці, один з яких закупив 20 ліжок для дитячого садочку села Пеньківка, у якому проживають переселенці. А Муравська сільська громада допомогла з придбанням матраців. За словами В'ячеслава Соколового, спільні зусилля – це швидкий та якісний результат, що наближає нас до перемоги. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.